Станом на 1 жовтня в Україні рівень охоплення трьома дозами щеплень від поліомієліту дітей до року становить лише 59,7%. На Закарпатті цей показник не кращий. Наразі в Закарпатті відсоток виконання плану щеплень від поліомієліту не є дуже високим. Ми охопили лише 60% дітей, котрі підлягали вакцинації в поточному році. І маємо плани стратегічні охопити іще якомога більше дитячого населення. Область суттєво пасе задніх у процесі вакцинації від поліомієліту. Тим часом тільки цього року в краї було підтверджено 5 випадків поліовірусу. І це при тому, що єдиним захистом та попередити захворювання є вакцинація. Наша забезпеченість наразі складає більше ніж 100%. Тобто ми можемо охопити тих, кого запланували на цей рік, а також тих діточок, котрі з тих чи інших причин пропустили своє щеплення і мають можливість зробити це тепер. Також ми отримуємо вакцину оральну поліомієлітну, це для дітей більш старшого віку, це для школярів, для дітей 6 років, 14 років. І готові працювати медики. Готові. Наразі чекаємо розуміння проблематики. Аби виправити ситуацію, в області розгорнули масову інформаційну кампанію серед населення. На меті попередити захворювання, донести до закарпатців важливі щеплення від небезпечної хвороби. Якщо ви захворіли на поліо, ліків нема, але ми можемо оберегтися тим, що нам потрібно щепитися, вакцинуватися від поліомієліту. Ну і для цього якраз ми і починаємо цю кампанію комунікаційну. Одним із таких дійсно пріоритетів є це комунікація очі в очі. Да, людям потрібно донести, що це за захворювання, які наслідки можуть бути, ну і особливо, як від цього уберегтися. Зараз ми працюємо над тим, щоб показати людям, які вже колись давно не були вакциновані, перехворіли на поліо, і які вони мають наслідки. Є такі герої у нас, на жаль, на Закарпатті. Ось, і буде серія матеріалів, публікацій, відео, інтерв'ю з цими людьми, які на власному досвіді розкажуть і покажуть, яке страшне це захворювання. Вакцина від поліомієліту є обов'язковою відповідно до національного календаря щеплень. Лікарі нагадують, дітей від недуги вакцинують у 2, 4, 6, 8 та 17 місяців, а також у 6 та 14 років. Інформаційні брошури з інформацією, де і коли можна зробити щеплення, роздаватимуть і на кордонах України з Європою. Зараз разом із управлінням інформації та комунікації Закарпатської ОДА ми починаємо співпрацю із прикордонними пунктами. За підтримки МОЗа, ВООЗа і особливо ЮНІСЕФ будуть вже розроблені ліфлети, які будуть роздаватися на пунктах пропусках з нагадуванням, що є таке захворювання, як від нього берегтися. Адже дуже багато людей повертаються зараз додому на період новорічно-різдвяних свят, а це здебільшого молоді люди, які поїхали на заробітки, вдома дітки залишилися з їхніми там бабусями, дідусями. Ну і ми їм будемо нагадувати, що треба прийти, треба зробити щеплення. Поліомієліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хвороба може спричинити параліч, а також призвести до смерті. Недуга на перші дні протікання проявляється як звичайний вірус і легко поширюється. Ну а щеплення безкоштовно можна зробити у державних поліклініках та амбулаторіях. І вакцини на сьогодні вистачає.